рідко замислюємося над тим, яке значення в нашому житті має колір. А дарма, адже життя яскраве тоді, коли воно наповнене фарбами, кольорами та відтінками. Колір впливає на людину, на її підсвідомість, успішність, настрій та поведінку. За кольоровими перевагами можна виявити темперамент, характер та психоемоційний стан особистості. Тож світу кольорів присвячуємо сьогодні рубрику «Поради психолога». Вітаю! З усіх форм невербальної комунікації колір є найбільш швидким методом передачі почуттів та змісту. Колір стимулює взаємодію усіх почуттів, символізує абстрактні поняття і думки, висловлює фантазії чи бажання, нагадує інший час або місце подій та виробляє естетичні чи емоційні реакції. Ми вже народжуємось із певними колірними вподобаннями. Наш колірний вибір є результатом взаємодії наших генів, ранніх спогадів дитинства, освіти, переконань, батьків, рівня культури, політичних поглядів та інших аспектів життя. Маленькі діти зазвичай люблять яскраві кольори, якими намагаються виразити себе. Так само і дорослі за допомогою кольорових преференцій показують свою істинну особистість, характеристику свого «я», якою людина бачить себе із середини. Люди, яким подобається жовтий, зазвичай спокійні, прості та товариські, але бувають і легковажні. Вони не люблять ускладнювати щось і хочуть свободи в усіх її проявах. Найчастіше цей колір відповідає темпераменту сангвініка. Помаранчевий – обирають активні та життєрадісні особистості, які можуть бути і мрійниками, і упертюхами. А все тому, що ці люди практично завжди в бадьорому настрої, духу, вміють швидко мислити і не здаються після падінь. Червоний символізує владу, силу і цілеспрямованість. Ці люди емоційні та сміливі, можуть бути надмірно вимогливими до свого оточення і самих себе. Це літери, що ведуть за собою. Колерики часто обирають червоний. Зелений – дуже позитивний колір. Люди, які люблять його, характеризуються великою працездатністю і витривалістю. Вони можуть працювати нескінченно, якщо закохані у свою справу. Цим вони заряджають і надихають інших людей. Зелений також є кольором впевненості та гармонії. Синій – це про чутливість. Для людей, що люблять синій, головна цінність – сім'я і близькі люди. Вони рідко цікавляться дрібними проблемами, оскільки мислять більш глобально і сконцентровані на важливих речах. Фіолетовий колір символізує і життєву активність, і пасивність одночасно, тому люди, які люблять фіолетовий, часто змінюють свій настрій, а також люблять філософські підійти до розв'язання питань. Колір також символізує гармонію і єднання з природою. Чорний – це відсутність будь-якого кольору, тому він не приковує до себе увагу, а направляє її в інший бік. Часто його обирають для ділового стилю, оскільки він – лаконічний і в якійсь мірі ідеальний. Але якщо людина оточує себе переважно чорним, це свідчить про зарозумілість, заперечення або навіть депресію. Коричневий – досить затишний колір, тому його нерідко вибирають для дому та декору. Він вказує на неспішний ритм життя і спокій. Колір є протилежністю червоного або інших яскравих кольорів. Тому часто людям червоного складно перебувати в одному ритмі з людьми коричневого. Білий колір – багатства і любові, тому люди, які вибирають білий, щирі, прагнуть до гармонії та взаєморозуміння. Про характер людини, яка любить білий, складно сказати точно. Білий чистий і не висловлює конкретної емоції, тому як емоційні, так і спокійні особистості можуть одягатися у цей колір. Сірий – це фоновий колір, колір стабільності, твердої як скеля. Негативний аспект цього кольору – туга та меланхолія.
меланхолія, позитивний – це реалізм та респектабельність. Питання колірних уподобань дуже складне. Проста зміна кольору, одягу чи інтер'єру пов'язана з новим сприйняттям світу, і душа, що йде за кольором, відчуває це. Кожен колір по-своєму багатозначний. Він впливає на наші думки, поведінку, здоров'я та взаємовідносини з людьми. Колір є універсальною мовою, яка перетинає культурні кордони. Мова кольорів, коли ви навчитеся розуміти її, багато чого пояснить вам і допоможе вирішити ваші проблеми та підняти настрій.